Чому закинув аккаунт? Я ніколи нічого не закидав, хлопці, то я вам нагадаю, що це україномовний канал. Пам'ятаєте це, так? І він дуже молодий, йому тільки-тільки зараз другий місяць. Як я мог щось закинути? Ні, я не мог. В Україну 24 лютого 22-го року рашисти вирішили, що можуть вбити всіх українців і влаштувати геноцид. Тобто їм українці не потрібні. Не україномовні, не російськомовні, ніякі українці їм не потрібні. Ну так що, якщо вам українці не потрібні, то я так вважаю, що вам не потрібні і наші канали. Вам не потрібен наш досвід, наші знання, наше бажання допомогти вам стати краще, збудувати гарний будинок і так далі. Тому я нічого не закидав, я просто розпочав вести канали українською мовою. Та й все. Всі, хто хотів, зараз зі мною. За що я дуже-дуже вам, хлопці і дівчата, вдячний за вашу довіру. Пішли далі.